Мої вітання всім глядачам каналу «Мстудіо». Це програма «Діалоги». Говорити ми будемо сьогодні про Великдень, про його святкування онлайн. Гість програми – єпископ-помічник Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви Микола Лучук. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, Вікторія! Радий з вами бути. Прийняли наше запрошення в такий нелегкий час. Очі єпископа, ми стоїмо напередодні Великодня, але трошки незвично. Це, очевидно, вперше, напевно, за всю історію Великдень будемо святкувати онлайн. Чи не онлайн? Ну, це запитання властиво. Так, це запитання до вас. Ну, і питання в тому, що ми святкуємо, правда? Що значить святкувати Великдень? Чому це Великдень? Чому це Великий день? Правда, якщо ми подивимось на це, що це Великий день, то його велич полягає в тому, що Ісус Христос воскрес. І це відбулося понад 2000 років тому, і це було не віртуально, а його воскресіння було реальне. І він переміг смерть, тобто відтепер людина після смерті може попасти в Царство Небесне, воз'єднатися з Отцем Небесним. Він переміг гріх, Ісус, і переміг диявола, який став першопричиною зла, як ми знаємо в нашому світопогляді, правда, бунт ангелів і потім спокуса людей, люди, які стають на грішну дорогу, вибирають темну сторону, і ця темна сторона, вона їх може знищити. В цьому теж був вписаний, в тій темній стороні, щоб людина була в смерті і тільки жила в темряві. А коли Ісус світло війшов в світ, Він, взявши на себе людське тіло, прийняв теж наслідки, тобто хвороби, зло, яке походить від людей, сили, дію сил темряви, тобто диявола, який через його сучасників його же вбив, він не зрікся любові до людей, які з ним погано поступали, пробачив своїм учням, не відвернувся від свого Отця Небесного, від чого люди часто відвертаються. І через цю вірність він переміг диявола. І тому це великий день, тому що все світі відбулось в той день щось таке, що змінило всю історію людства і Всесвіту. Тобто Бог стає людиною і перемагає то зло, яке стало причиною того, що люди попали в неволю темряви. І цей великий день відбувся. І люди, християни, люди Пасхи, тому що ми святкуємо Пасху, так? Натомість слово «Пасха» – це єврейське слово, яке значить «перехід». Пасхальні свята – це святкування виходу з неволі до свободи. Правда, таким образом, прообразом був це вихід єврейського народу з неволі фараонської, єгипетської, яку Мойсей вивів, тобто Бог попросив Мойсея, дав йому місію, виведи народ з неволі. Так? І вони 40 років йшли через пустиню до обіцяної країни. Натомість це був такий прообраз. Потім прийшов Ісус, і Він вивів нас, виводить нас, якщо ми йдемо за Ним, з неволі, гріха, темряви, до перемоги, до єдності з Отцем. І пасхальні свята – це святкування цього виходу з гріха до свободи дітей Божих. Так? І ми занурюємось цю подію через своє хрещення. І тепер дивіться, ми протягом свого життя або живемо тайною Пасхи, і реально, так якби людина, яка живе в своїх стосунках з Богом, в неї кожний день Пасха. Тобто що значить? Вона кожний день святкує те, що її Бог, Ісус, випроводив з гріха до свободи, так? І тоді, якби, ми не можемо Великдень святкувати онлайн.
ми його святкуємо реально. Навіть якщо тут йдеться, наприклад, про те, що ми єднаємось в літургії, яка відбувається в церкві онлайн, то все-таки святкування, воно відбувається в людині, яка з'єднана з перемогою Ісуса Христа. Тобто для людей, які обрали сторону світла, так, Великдень кожен день. Та, не лише раз. Таємниця Великдня, вона кожний день, натомість ми з вами якби маємо щороку, правда, переживаємо події нашого спасіння для того, щоб війти щораз глибше в цей стосунок, який відбувається реально. Тобто ми святкуємо подію, яка відбулася, але через це святкування події ми зглиблюємо наші стосунки з тим, що вже є. Так, бо Ісус вже переміг, Ісус вже воскрес, Ісус вже зіслав нам Духа Святого, Ісус вже вознісся і сидить праворуч Отця. І ми вже все це маємо, але тому, що ми люди, ми ростемо як вверх, так і в глибину, і так і по спіралі, то кожний раз рік церковний, коли ми проживаємо від очікування Спасителя до Його народження, від народження до Його життя і навчання, і потім до великих і стражденних подій, коли люди вбивають Христа, але Він перемагає. Кожний рік, коли ми це переживаємо, ми маємо можливість зглибитись. Так? Тому наші пасхальні свята, по ідеї, це можливість зглибитись з однієї сторони, а з другої сторони, це так трошки, як і з день народження. Тобто людина, яка тішиться даром життя, кожний раз, коли вона святкує день народження, вона, наприклад, я зазвичай дуже тішуся своєму день народженню, я готуюсь до цього дня народження, я собі там, не знаю, можу те щось подарувати або приймаю привітання. Так само і з подією там, чи народження Христа, чи з пасхальною. Ми тішимось, ми святкуємо. Правда, для нас це такий момент, що алілуя, Христос воскрес, тобто Він переміг. Так? Натомість людина, яка живе в стосунках з Богом, по ідеї, це людина пасхальна. Наприклад, або ти щоденно живеш в перемозі Христа, який тебе випровадив, або досвідчуєш Пасху, наприклад, людина згрішила і звернулась до Ісуса, який переміг гріх, і говорить: «Господи, прости мені за мій гріх», то вона входить або користається з таємниці Пасхи. Тому Великдень – це не раз в році. Правда? Так як людина народилась і вона не народжується, коли святкує своє день народження, але вона живе. Так і ми, християни, які війшли в цю таємницю пасхальну, ми нею живемо. Правда? І тепер нагода, наприклад, через те, що, допустимо, певні традиційні звичаї, які пов'язані зі святкуванням Пасхи, там, наприклад, в нас тепер вже була вербна неділя. І на вербну неділю, то ми від самого початку, коли уряд попросив, щоб не громадити людей, і тоді він поставив обмеження 10 людей, це було, як пам'ятаєте, звернення в понеділок 15-го чи 16-го, так? Що 17-го березня? Березня, так, там була мова. Ми почали вже з 16-го чи 17-го березня відразу онлайн-трансляції, і по 10 людей тільки було присутніх в храмі. І вже можна сказати, що до вербної неділі, яка в нас відбулася тепер, ми випрацювали всю цю, скажімо, онлайн зв'язок з людьми, які хочуть єднатися з нами. Натомість вони переживають в своїх кімнатах, в своїх приміщеннях, де вони знаходяться, в своїх домівках, присутнього Ісуса Христа. Бо тут є дуже важливий момент, щоб або я вірую, що Ісус є присутній, Дух Святий є присутній, коли двоє або троє збираються в Його ім'я,
Так, але це якби момент вміння відкритися на присутність Ісуса Христа. І, наприклад, ми тепер вербну неділю святкували таким чином, що попросили людей, або там і просити не потрібно було, щоб вони ці верби собі нарізали, поставили собі в кімнату, зробили собі вівтарики на час спільної молитви під час онлайн-трансляції. Ми молилися, щоб Господь благословив, правда, тому що, знову, вербні гілочки – це спомин. Я якраз позавчора з моєю мамою розмовляв, кажу: «Мамо, а чого святять вербу?» Це ви маму питали, так? Я маму, знаєте, якби запитатися людину, чого святять вербу. Бо так треба, бо так було, бо так робив баба, діда і так далі. Натомість, чого ми святимо вербу? Тому що ми згадуємо вхід Ісуса в Єрусалим тиждень перед Його воскресінням, як єврейський народ зривав гілки і стелили Йому під ноги, і співали «Госанна, Госанна». Тобто, знову, це певний спомин. І це початок входу в Страсний тиждень, правда? Це не посвята верби. Якщо я не посвячу цю вербу, то в цей рік в мене буде нещастя. Тобто це тоді людина, яка йде посвятити вербу, щоб вона її захищала, значить, це церковна магія. Це церковна магія, що якщо не пішла в церкву і не посвятила вербу, значить буде, не буде, не знаю, Бога в сім'ї або не буде благословіння, правда? Тому, наприклад, це нагода теж, допустимо, з однієї сторони побачити, що є цінного, яким великим даром є недільна літургія, таїнства. Але з другої сторони, коли ми отримуємо певні обмеження, ми починаємо цінувати те, чого не маємо, а з другої сторони відкриватись все-таки на те, що ми маємо. Допустимо, дуже часто людина може нарікати на те, що їй чогось не вистачає. В моменті, коли закривають магазин, а є меншого доступу, оказується, що в неї і то є, і такі можливості є, і сякі можливості є, і там щось закручено, а там вже огірки стоять, які вже 3 роки не їла, і візьме ту баночку, відкриє, а там, не знаю, там якась вишня стоїть, яку ніхто не їв, і потім починає людина, якби, скажімо так, відкривати. Так само це нагода тепер для людини відкрити те, що вона має. Присутність Бога може бути в її житті настільки сильна, яку вона раніше не відкривала, бо не вміла разом з родиною або сама відкриватися, скажімо так, в домашніх умовах. Правда? Ми, наприклад, спілкуємося з нашими вірними, і дуже багато є теж таких свідоцтв. Да, вони прагнуть ходити в храм і причащатися, і сповідатися. Натомість приймаємо умови на сьогоднішній день, які розуміємо, що з любові до людей, тих, які, може, найлегше можуть наразитися на це захворювання, до наших старших, приймаємо ці умови карантину, але бачимо, що властиво Бог, якому ми довіряємо, приходить в таких умовах до наших вірників, і вони свідчать, наприклад, правда, що відчувають дуже сильно його присутність, його благословення. І повертаючись до верби, тобто ця верба, вона стояла у людей, ми попросили, що Господи благослови, вони теж молилися на початок там спільної молитви онлайн-трансляції, і потім попросили їх, щоб вони свяченою водою самі ці верби освятили. Так? Ось, і немає трагедії. Немає, абсолютно. Так буде і з великодніми кошиками. Так буде і з великодніми кошиками, що особливо в великих містах, може там, де є якесь мале село, де люди живуть на одній-двох вулицях, вони можуть вийти в двір, поставити, тобто це не буде нарушенням карантину. Так? Натомість, якщо ми почнемо видумувати якісь там механізми, не знаю, їздження по Мукачеву якоюсь там машиною, щоб люди виставляли, то це відразу будуть скупчення. І це буде теж знецінення, знаєте, якесь таке, що
освячення пасхального кошику, віримо більше в освячення пасхального кошику і в традиційні якісь звичаї релігійні, які мають своє значення, але все-таки більше віримо в них, ніж в Христа, який вже воскрес. Це, слухайте, реально цей момент, це перевірка, чи людина вірує в Ісуса вже воскресшого, чи людина є прив'язана до релігійних традицій, без яких, ну, скажімо, там посиплеться її певна звичка, щоб ці традиції відбувалися. Але навіть якщо посиплеться, то воно може людину якби поставити їй знак запитання, ну, але де твій Бог? Де Ісус, який вже воскрес? Ну, вже це ставив кошику, так? Де той Ісус? Згадайте, люди, згадайте, євреї, учні Ісуса були закриті зі страху за дверима після того, як Ісуса вбили. Воскресший Ісус прийшов до учнів, коли вони їли за закритими дверима, і сказав: «Мир вам, не бійтеся», і дав їм силу своєї присутності. То Він так само приходить, і коли ми громадимось в храмі, але і коли ми громадимось вдома, тільки в храмі є додатковий елемент, якого вдома немає. Тобто є священник, який має таїнство священства, і додатковим елементом є це дар Євхаристії, тобто причаститися або поєднатися з Богом через тайну сповіді. Цього вдома немає. Натомість і ми теж це оболіваємо, що не можемо, люди не можуть прийняти всі, які бажають Ісуса, Його тіло і кров. Натомість сама посвята кошиків і пасхальне святкування прекрасно може відбутися в домашніх умовах. Так? Просто подумайте, правда, приготуйте гарно, поприбирайте, поведіть ці кошики, свячену водичку. Якщо не маєте свячену водичку, вийдіть протягом тижня до храму, навіть наш храм, він відкритий для особистої молитви, ми там дивимося, щоби не відбувалося якогось потоку присутності, але ну, немає такого, щоб був якийсь, не знаю, наплив, відкритий храм протягом дня. Приходите, просите водичку, чи просите в когось з родичів, який рухається, принеси мені свяченої водички, правда? Єднаєтесь в онлайн-літургії, запалюєте свічечку і цією свяченою водою просите Господа Ісуса воскресшого, щоб Він посеред вас був, щоб Він благословив вас. І це святкування, якщо ви відкриєтесь на Його присутність воскреслого, може стати набагато більш духовним, ніж тільки традиційне. Так, знаєте, приготували кучу їжі, всі жінки чекають, Боже мій, щоб якнайшвидше ця Пасха закінчилась, тому що ну, стільки всього на голові, всіх треба зібрати, потім починаються поливанки. Поливанки, звісно, вони пов'язані з зловживанням алкоголю дуже часто, правда, воно зв'язано з переїданням. І, можливо, цей момент може статися, що ця Пасха буде більш родинною, буде більш камеральною, і в ньому може відбутися теж менше, допустимо, якихось негативних моментів. Натомість потрібно зрозуміти силу звички. Ну, людина звикла. Ну, як то? Ну, кінець світу. Мене питаються, наприклад, сусіди, там, якісь я до мами заходжу, і сусіди питаються там, а що буде з Паскою? Я кажу, та як, Христос вже воскрес. І ну, це я розумію, що, скажімо, моїм розумінням, моєю, скажу, духовною баченням, моїм духовним баченням для мене все простіше. Для людей, які багато десятків років звикли, що на квітну неділю потрібно посвятити вербу, потім потрібно поцілювати плащаницю, потім потрібно поцілювати хрест, потім потрібно освятити Пасху, потім потрібно обійти всіх родичів і у нас, якби, да, духами там посвятити і так далі, що для них це може бути ну, важкий момент. Натомість це може стати моментом зглиблення і очищення. Добре би було, щоб підійти до цього без паніки і підійти до цього з духовною відкритістю вже на Ісуса Христа Воскреслого. Що скажете на сам кінець закарпатцям?
жителям України, адже в онлайні багато хто дивиться так само напередодні Великого свята, Великодня, в ці дні такого перезавантаження? Ну, Ісус вже воскрес. Він є кожну мить, скажімо так, доступний, і не онлайн, а є доступний в реалії. І бажаю цю силу воскреслого Ісуса Христа відкрити і відкривати, особливо ці пасхальні свята, в такий незвичайний спосіб, який, можливо, дотепер не був в вашому житті. Дякую вам. Дякую. Гарних свят. Вам теж. Я нагадаю, говорили ми сьогодні про Великдень, про те, як його ми будемо святкувати в нових умовах. Ну і, власне, під час Великодніх свят не забуваємо про головного, хто є найголовнішим у цьому святі. Тримаємося і все в нас буде добре.